Міжнародну конференцію, що розпочалась на Закарпатті, присвятили темі права людей з інвалідністю на професійну орієнтацію, реабілітацію та зайнятість, із особливим акцентом на інтеграцію в суспільство жінок із вадами розвитку. Вопроси, які будуть затрагуватися на конференції, касаються, як ви знаєте, людей з інвалідністю, прежде всього, жінчин і дівчаток з інвалідністю. Це вопроси образування, професійного навчання і зайнятості. Я хочу напомнити, що по критеріям Всемирної організації здравоохранения інваліди составляють около 10% населення. Вот. Скільки населення на Україні? Где-то около 40 мільйонів чоловік. Значить, інвалідів не менше 4 мільйонів чоловік. Отсюда важливість вот, подобних мероприятий, які способствують якраз повноцінній інтеграції людей с инвалидностью в общество. А женщины и девочки с инвалидностью, это, кроме всего прочего, и самая дискриминируемая, самая уязвимая группа среди инвалидов. Поэтому вот сегодня будет уделено особое внимание. Вот. Хотел бы, кстати, сказать, что мы в Совете Европы обратили внимание на то, что украинская сборная на Паралимпиаде в Лондоне завоевала 4-е место. Вот. И по количеству медалей, в общем, практически не уступила ни Великобритании, ни России, которые заняли, соответственно, 3-е и 2-е место. Это говорит о том, что на Украине есть какая-то позитивная эволюция в отношении людей с инвалидностью. Нас, конечно, это радует. Люди с инвалидностью, в том числе и женщины, и девочки, ну, девочки станут рано или поздно взрослыми женщинами, они, конечно, должны иметь возможность реализовать себя в любой фактической сфере. Мы вот упоминали Паралимпиаду. Еще там лет 40 назад никто бы и подумать бы не мог, что люди с такими, в общем-то, ограничениями физическими, они могут устанавливать, скажем, такие рекорды, вот так соревноваться. Вот нынешняя Паралимпиада в Лондоне, кстати, она впервые показала, что люди с ограниченными возможностями на самом деле могут вполне конкурировать с обычными людьми, поскольку там были установлены рекорды, близкие к тому, что было перед этим на Олімпіаді в Лондоні. Протягом 3 днів на учасників з'їзду, а це медики та соціальні працівники з усіх областей, чекає насичена програма заходів. Це тематичні доповіді, тренінги та знайомство з роботою системи реабілітації інвалідів на Закарпатті. До нас з'їхалося дуже багато учасників з Європи. Голландці, швейцарці, чехи, словаки, Росія, Болгарія. Багато учасників з України. На сьогоднішній конференції ми її будемо проводити на протязі 3 днів. Тут початок, потім ми будемо тематичні заходи проводити у наших реабілітаційних установах, в дорозі життя, у Сваляві, в деяких санаторіях, показувати, що надбання закарпатців в цьому питанні, в розвитку реабілітації інвалідів, і обговорювати такі проблеми, які зараз є, і тенденції у світі, виконання конвенції з прав інвалідів, обмінюватися досвідом з міжнародними організаціями. Тобто це конференція, яка дасть відповідний поштовх для Закарпаття в питаннях покращення роботи реабілітації, професійної реабілітації, медичній, психічній, психологічній реабілітації з людьми, які мають вади розвитку. Сьогодні на обліку в Закарпатті перебуває більше 5 тисяч дітей-інвалідів. Із них 409 – Ужгородці. Останніми опікується міський медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Щодо решти маленьких і юних пацієнтів, функції догляду за ними покладено на обласний центр комплексної реабілітації інвалідів. У найближчих планах – охопити все Закарпаття мережею філій, аби наблизити необхідні послуги до місця проживання таких дітей. А надто зважаючи на те, що 65% дітей з вадами розвитку проживають у селах, зокрема віддалених гірських. Окрім доступності медико-реабілітаційних послуг, важливим також є питання працевлаштування особливих людей. В області 5,5 тисяч дітей-інвалідів. В місті Ужгороді, як ви чули, 409. Завдання обласного центру комплексного, якщо в місті Ужгороді питання і соціальна напруга по дітям інвалідам фактично знята, оскільки досить дієво працює і серйозно медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя», то в області ці функції покладені на обласний центр комплексної реабілітації дітей-інвалідів та інвалідів. І його завдання саме наблизити послуги до місць проживання дітей-інвалідів. Наша область досить унікальна на теренах України і в тому плані, що 65% дітей населення – це сільська місцевість. І, як ви знаєте, і гірська місцевість. Добиратися навіть до районних центрів складно. І тому бувають випадки, коли
проблема дітей-інвалідів виявляється проблемою лише сім'ї. І тому ми все робимо для того, щоб наблизити ці послуги до місць проживання дітей з вадами розвитку, щоб ці послуги були комплексними і щоб по місцю проживання ці діти отримали весь спектр послуг. Ми відносно працевлаштування інвалідів цим займаються більше центри зайнятості і фонди соціального захисту інвалідів. У нас є квотування 4% обов'язково на підприємствах мають бути люди з інвалідністю, тому це питання вирішується досить ефективно в Україні на сьогоднішній день. Загалом для молодих людей з інтелектуальною недостатністю тут є трошки проблема, і тут, до речі, дуже активно включився в цей процес міський напрацьований досвід центру «Дорога життя». Ми молодих людей з інтелектуальною недостатністю, з помірною та важкою розмовою від старістю намагаємося працевлаштовувати, в тому числі через центри зайнятості на підприємствах міста. І таких у нас по місту десь біля 10 є досвід. Тобто намагаємося працювати і працевлаштовувати їх. Що стосується жінок, тут у нас гендерна політика на рівні, намагаємося вирішувати це питання. І звертаємо особливо на дівчат і жінок. Уваги потребують і на перший погляд більш елементарні питання, як розвиток у населених пунктах краю, спеціальної інфраструктури для інвалідів. Питання прав інвалідів, жінок і дітей сьогодні розглядається на конференції. В цьому напрямку Закарпаття досить добре вигляді на загальнодержавному рівні, тому що у цей виступі було сказано, що дуже багато сьогодні зроблено в Закарпатті для дітей, інвалідів, для жінок. Сьогодні будуть вивчатися ці проблеми, які ще сьогодні є, і досвід, який використовується в європейських державах, будуть пропонувати його використовувати на теренах України, зокрема Закарпатті. Учасники міжнародної конференції відвідують заклади наші, подивляться, що у нас зроблено, може дадуть свої зауваження і пропозиції. Ми будемо це використовувати в подальшій роботі. За допомогою іноземних інвестицій, гранта було в Вільшанках переобладнано цей будинок для дітей-інвалідів. І сьогодні він один є, по-перше, це він був перший на Україні, на території Закарпатської області. І один він сьогодні ще, зрозуміло, є найкращий в Україні. Ну, проблем більше, ніж успіхів, і є над чим сьогодні працювати. Тому що ці пандуси, які повинні бути в кожному, не тільки в державному закладі, а в кожній комерційній організації, ці автобуси з відвіжними ступеньками, де людина могла спокійно заїхати в автобус. Але ці питання є не тільки в Україні, є в Європі, але їх більше в Україні, зокрема і в Закарпатті. Тому от ми на шляху цих питань вирішити. Ці всі питання і проблеми, вони не ставались там за рік, за два. Це десятиліття, століттями, тому що дуже мало уваги звертали для інвалідів. Ну і сьогодні, я думаю, ви потихеньку рухаєтеся в тому, щоб людина з обмеженими можливостями почувала себе повноправним членом суспільства. Участь в міжнародній конференції також беруть представники організацій, що опікуються людьми з інвалідністю в Голландії, Швейцарії, Чехії, Словаччині, Росії та Білорусії. Сподівано, крім обміну досвідом, гості посприяють покращенню і матеріальних умов для догляду за особливими людьми на Закарпатті. We'll be right back.